Bogu nas i miluj, ludzie błagolinia. Sławomyślny Bogu nas i miluj, ludzie błagolinia. Gospode, lubimy Cię, samo i słowisja i Bogu Twoju. Błagosławione Carstwo Ocja i Syna i Świętego Ducha, nyni powszechczas i na wieki wieczni. Gospodu, pomolim se.
Христа, воздвигаемо Господи, воскресни Господи, нашему, спаси нас, Сын Божий, что воскрес из мертвых, спеваемо Тебе, аллилуйя. Приди в славу и предовлечая его, и псальмами воскресним ему, спаси нас, Сын Божий, что воскрес из мертвых, спеваемо Тебе, аллилуйя. То Бог великий Господь, и Царь великий Божий, земли, спаси нас, Сын Божий, что воскрес из мертвых, спеваемо Тебе, аллилуйя. Премудрись, прости. Грядите, поклонимся и преклоним до Христа. Спаси нас, Сын Божий, что воскрес из мертвых, спеваемо Тебе, аллилуйя. Рівно беззначайне з Отцем і Духом Слово, що від Діви народилося на спасіння наше, прославимо вірні і поклонімося, бо воно благовозволило тілом зійти на хрест і смерть перетерпіти, і воскресити померлих славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всяк час, і на віки вічні. Амінь. Осліплені душевними очима, як сліпий від народження, приходимо до Тебе, Христе, і покаяні кличемо до Тебе. Ти присвітли світло для тих, що в тем'яві. Бо Ти, святий, си Боже наш, і славу осваємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині по всяк час і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і по всяк час, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир усім, премудрість будьмо уважні. Помоліться і хвалу віддайте Господеві, Богу нашому, відомий Богу юдеї, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і хвалу віддайте Господеві, Богу нашому. Діян святих апостолів читання. Тими днями, як апостоли йшли на молитву, зустріла їх одна служниця, що мала віщунського духа, і віщування справляла своїм панам великий прибуток. Ідучи вслід за Павлом, вона кричала: «Ці люди, слуги Всевишнього Бога, які звіщають нам путь спасіння». Чимало днів вона так робила. Надокучило це Павлові, і обернувшись, він сказав до духа: «Наказую тобі ім'ям Ісуса Христа,
вейде з неї, і тієї ж міті він вийшов. Її пани, побачивши, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і силу і потягли на Майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали, ці люди, юдеї, бунтують наше місто. Вони навчають звичаю, яких нам, рівлянам, не дозволено ні приймати, ні виконувати. І натовп разом є з воєнами, накинувся на них і, здерши з них одежу, вилили їх бити різками. Задавши їм чимало ран, кинули їх у в'язницю, наказавши в'язничому пильно стерегти їх. Той, одержавши такий наказ, кинув їх до самої середини в'язниці і забив їхні ноги в колоди. Павло і сила опічної молилися і співали Богові, а в'язні слухали їх. Раптом, знивши великий землетрус, так то, що підвалини в'язниці затряслися, зненацька відчинилися всі двері, і кайдани з них всіх поспадали. Як же прокинувся труємник і побачив відчинені темниці двері, нагадуючи, що в'язні повтікали, витяг меч і хотів себе вбити. Тут Павло скрикнув сильним голосом, наказує, не задавай собі ніякої лихи, бо ми всі тут. Попрочився в світла, в'язничний ускочив до в'язниці і тремлячи кинувся в ноги Павлові та сили, та вивіщив їх звідти, мовив, панове, що мені робити, щоб спастися? Ті відповіли, віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і дім твій. І вони звістили слово Господне йому і всім, що були в його домі. Взявши їх тієї години вночі, він обмив їхні рани і охрестився усіма своїми. Як же запровадив їх до себе у Господу, накрив стіл і веселився з усім домом, який увірював у Бога. Ми тобі примудрість, будьмо уважні. Аллилуйя.
нас, Ісус, проходячи, побачив чоловіка сліпого зроду, спитав його учнів учителю, хто згрішив, він чи батьки його, чи що він сліпим народився. Відповів Ісус, ні він не згрішив, ні батьки його, а щоб діла Божі виявились на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто мене послав, бо ніч надходить, за якою ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу, сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому і сказав до нього, іди, мийся у купелі Силоамській, що в перекладі означає посланий, і пішов той, умився і вернувся зріячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили, чи то не той, що все сидить і жебрав. Одні сказали, то він, інші – ні, але подібний до нього. Він же сказав, це я, і спитав його, як прозріли твої очі. Він відповів, чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав, піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він, хто ж каже, каже той, не знаю, і ведуть того, що був сліпий до фарисеїв, бо була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів, він сказав їм, він поклав мені очі, на очі грязь я умився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда робити. Виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому, ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів, він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитав їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився, як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали, знаємо, що наш син і що сліпим родився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий і сам скаже про себе. Так сказав його батьки, бо боялись юдеїв. Юдеї, бо вже були, змовилися, щоб виключити синагоги кожного, хто його називатиме Христом. Тому батьки його сказали, він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому, віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішний. Озвався той, чи він грішник, не знаю, я був сліпий, і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як відкрив тобі очі. Той відповів, я вже сказав вам, і ви чули, що ще інше хочете чути, чи ви хочете, і ви його учнями стати. Ті з лайкою накинулись на нього і сказали, ти його учень, ми учні Мойсея, ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідки я він. У відповідь чоловік сказав їм, то ж воно і дивно, що ви не знаєте, звідки я він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто Бог боязливий і вчинить його воду, того він слухає. От віку не чувано, що хто відкрив очі сліпому зроду, якби він не був від Бога, не був би міг зробити нічого. Ті у відповідь йому сказав, ти весь у гріхах родився, і нас вчиш, і нас навчаєш, і прогнав його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали, і зустрівши його, сказав до нього, віруєш в Сина Людського. Той відповів, хто він, Господи, щоб я увірував у нього. Сказав йому Ісус, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав, вірую, Господи, і поклонився йому. Амінь.
Довша проповідь була на англійській літургії, але тільки, насправді, кілька слів про сьогоднішню Євангелію. Початок Євангелії говорить про уздоровлення людини, яка народилася сліпою з роду. Перше питання апостоли питаються, хто згрішив? Чи він згрішив? Отже, по справді це не було таке добре питання, тому що він народився вже сліпим, отже, як він міг би згрішити. А тоді апостоли питають, можливо, що батьки, бо навчання юдейське було, що в Старому Завіті передовсім, що гріх батьків переноситься, може перенестися і на дитину. Вже Христос відправляє слова, які є незрозумілі. Не він, ні батьки його, а щоб діла Господні проявились на ньому. Отже, дорогі в Христі, і дуже часто, тисячу років пізніше, ми також бачимо людину і часом кортить сказати, він, мабуть, заслужив собі на це, що він в такому, а не іншому зупинився положенню в своєму житті, він, мабуть, грішний, він, мабуть, не робив, він, можливо, пив або що інше все робив, і тепер є дійсно кара Божа на ньому. Але багато з нас знає дітей, які народжуються хворими, діти, які народжуються всілякими медичними пристрастями. І протягом поверх 20 років, які я працював в лікарні, а дуже коротенько я працював на педіатрії з новими дітьми, передовсім, звичайно, я працював з дорослими людьми. Але дуже часто, коли я заходив там між маленьких дітей, навіть ті діти, які народилися з якимись там медичними недугами, вони були як ангели. Вони мали дуже, це були дуже добрі діти. І, мабуть, кожен з вас зустрічав людину, яка виходить назовні, Бог йому дав все, Бог дав їй все. Вони мають освіту, вони мають працю, вони мають багатства, ті людські багатства, а вони дуже часто є такі недобрі люди, згіркнілі, якісь поведінці і всьому. Отже, знову відповідь на це є це містерія. І, по справді, до кінця ми не є в силі зрозуміти, чому Бог часом дозволяє народитися дитині хворій, або хтось незаслужено бере таку чи не іншу недугу. А знову, на це немає, по справді, нашому людському розумінні відповіді. Але є тільки відповідь сьогоднішньої Євангелії на це, що додивитися, де ми можемо зробити добро. І дуже часто ми також ловимось, як фарисеї, що вони дозволяли, вони були добрі, між ними було багато добрих вчених фарисеїв, які розуміли Святе Письмо після свого розуміння. І вони дозволяли на добро тільки по законам, які вони мали записані у своїх книгах. Сьогоднішня Євангелія говорить, роби добро там, де воно має бути зроблене. Коли бачиш і переходиш через дорогу, і бачиш, що хтось потребує твоєї допомоги, подай йому цю допомогу. Не спішиш, не дожуриш, що запізнишся навіть до церкви. Отже, другі Христі, сьогодні кінчаємо цей великодній час у четвер Вознесіння. Сьогодні, по справді, в неділю, останній раз вітаємося, Христос Воскрес. Кінчаємо цей цикл 40 днів у четвер, великодній цикл. Але також пам'ятати нам треба, що кожна літургія, на яку ви є, це є, по справді, Воскресіння Христове. Отже, Христос, Воскресіння Христове святкуємо майже на кожній літургії, не тільки у цей великодній час. Отже, хай Господь благословить вас усіх, Христос Воскрес! Помоси, Ісусі, душі, всі мислі наші, помогмо. Господи, помилуй. Господи, слухай, ти Божу, всю нашу мову, співай, і помилуй. Господи, помилуй. Боже, слухай, милуй, мову, співай, і помилуй.
на веки вечные. Аминь. И ты мир нищающим и ослу помолимся. Господи, помилуй. Да будешь любовь и завжди брежник, и славу, славу Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне по всяк час, на веки вечные. Jednoho Boha, Otca, Svetého, Trojiceho, Jediného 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 Boha, Otca, Svetého,
Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас на Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворного, що відвечає сходить, що з Отцем Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні святе приношення в мирі приносите. Троє сіни насущні і нерозцінні.
i svijetim Tvojim crkvam, što meni svi česni drogi, dovolitnjo i pravno načave slovo, Tvoje i jeste me. I čihi vse. I daj nam i delu stavljenje u srce, slavu ti uspivote, pričestaj i počinjenja Tvoje ucija, i se nek se odvodi po vsja čas i na viki vični. Spasa našo Isusa Hrista, nehaj budut susima vame. I s duhom tvojim. Svih sede pomiluši se mi, svih sede pomiluši se šemri Gospodu, pomolim se ja. Gospode pomiluši. Da donesi mi usvjači da li Gospodu, pomolim se ja. Gospode pomiluši. Hoće mi dobu dvojaš prinjavši u svijek na nebesni, i duhovni sviđer kao nekrivni zapad, duhovni si slavna Božestveni, da Bože, si slavna Božestveni, voda i dar Svetog Duha, pomolim se ja. Gospode, pomiluj.
нехай не розсудити на осудження, буде мені причастя, святе Твої тай, Господи, а на зцілення душі тіла. Боже, милости від мої біжимо, Боже, чисти гріхи мої, помилуй мене, дещо з вами жила, Господи. Зі страхом Божим і з вірою приступіте. Благословені, хто є ім'я Господне, Бог Господь появився. Спаси, Господи, людей Твоїх і Божське наслідя Твоє. Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нерозділені Тресі поклоняємося, вона спасла нас. Завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Christmas.
мертве смертю смерть подвав і тим, що рубав життя дарував усний Бог наш, молитвами причистої Мати Богу, причистої Мати Бо святого Отця нашого Іоанна Золотого Уста, архієпископа Константина Рада і святого Юрія Богу, переможця по храмі всіх святих, помилуй спасає Бої, чоловіко любе. Христос.